Народний художник України, корифей Закарпатської школи живопису. Митець, що прославив Закарпаття далеко за його межами – Йосип Бокшай. Цього року виповнюється 125 років із дня його народження. Жовтень в житті творця був справді знаковим. В Ужгороді вшанували його пам'ять. Експозиційні зали музею Бокшая заповнені шедеврами – пейзажі, портрети, твори сакрального мистецтва, а також архівні матеріали, документи та світлини, які сповна показують його творче і особисте життя. Документи, книжки, каталоги, ювілейні каталоги, різні друковані видання, представлені дитячі рисунки, які були зроблені ще в дитинстві Йосипом Бокшаєм. Це надзвичайно цікаво. Представлені сакральні полотна. Ну, це є власністю і фонду Бокшая, і онука Бокшая. Виставку вже відвідало чимало ужгородців. Зібралися видатні митці сучасності, що зростали на творчості Бокшая. Для мене Бокшай – це взагалі ікона, на яку ми молимося, на яку ми завжди звертаємо увагу, якою ми вчимося. І зрозуміло, що не обов'язково мені подобати його мистецтво, повторювати його манери або стиль, але для мене це високо поважна особа у мистецтві, яка заслуговує на велику повагу. Йосипа Бокшая називають славним реалістом. Видатні митці сучасності кажуть, так працювати у цьому жанрі досі ніхто не навчився. Він такий своєрідний, що ні в кого немає, хоча є много наших, і він якось виділяється між ними, і є в чому вчитися, хороша база. Мені дуже подобається ця виставка і твори Бокшая, тому що це такий один хороший реаліст, на мій погляд, знаючи свою справу. Працюючи педагогом, він виховав не одне покоління митців. Відвідав виставку в Ужгороді його учень Володимир Макета. Народний художник України поділився спогадами про свого наставника. То надзвичайно трудолюбивий чоловік був. То на перервах, коли викладав у художньому училищі, він встигав за ті 10-15 хвилин вийти з етюдником, з мольбертом на двір і когось намалював. Тобто він розуміння такого не мав, що може перепочити. Твоїх твор, навіть у пейзажних творах, він духовний. Розумієте? Недаром, коли я приступав малювати навіть пейзажі, починав із того, що хрещі поставив на уго полотна. Я так починав. Повірте мені, я його приймаю як генія. Виставка з нагоди святкування 125-річчя із дня народження митця триватиме до 7 грудня, тому відвідати її встигнуть усі охочі.